Друзі, привіт! Вітаю вас на 23-му уроці курсу «Проектний менеджмент для початківців». І ми сьогодні з вами на етапі виконання проєкту. Виконання проєкту – це третій етап, на якому працює проєктний менеджер. І цей етап найбільш довгий по часу, і він займає стільки, скільки треба, щоб реалізувати всі вимоги. Все, що написано на бумажці, воно починає на цьому етапі оживати. Все, що в документації, всі вимоги, які надав замовник, вони починають оживати. І від того, наскільки великий ваш проєкт, на 3 місяці, на 6 місяців, на 3 роки, залежить, скільки ви будете на цьому етапі виконання проєкту. І на минулому уроці ми сказали, що задачі, які ми робимо на даному етапі, на етапі виконання, тут помилочка, дивіться, на етапі планування, неправда, на етапі виконання, тут хто пише, закреслили планування. Задачі, які треба виконати на етапі виконання проєкту, або executing phase, фаза виконання, залежить від обраної методології. Ми вибрали методологію Scrum, і наш віртуальний проєкт йде по Scrum, тому що це найбільш популярна методологія. І ми згадували про ролі в Scrum, 3 ролі: Scrum Master, Product Owner та Scrum Team, і артефакти: Product Backlog, Sprint Backlog і Increment. І ми сьогодні трошки детальніше з цим будемо розбиратися. Що ми ще дивилися? Ми ще дивилися головні елементи беклогу. Це користувацькі історії. Це такий головний елемент беклогу, який описує функціональність з точки зору користувача. Я, як користувач, хочу мати змогу фільтрувати автомобілі за типом пальне, тому що газ дешевше, ніж бензин. Да? Ну, справді. Яку користувач отримає цінність? Він зможе на сайті фільтрувати по типу пальному. І це реально. Якщо на сайті, знаєте, 10 тисяч автомобілів, то знайди всі автомобілі, які на газу. А якщо ви поставите йому фільтр, то він набагато простіше знайде. Так от, користувацька історія – це описує з точки зору користувача задача, це те, на що розбивається користувацька історія, це більш дрібна завдання, яка описує вже конкретно, що треба зробити. І третій елемент беклогу, найбільш популярний, це баги, це помилки, які в процесі роботи трапляються. Є ще більше інші елементи беклогу, ми їх в попередньому уроці розглядали, сьогодні ми будемо детальніше про ці 2 елементи розглядати. Сьогоднішній урок, можливо, буде складнуватий, можливо, хтось не в'їде з першого разу. Я не в'їхала, по-моєму, з першого разу мені треба було скількись, коли я вчилася. Тому, будь ласка, сьогодні все гарненько записуйте. Якщо ви не зрозумієте з першого разу, ми будемо до цих всіх історій ще повертатися, і ви потім в процесі зрозумієте. Головне, слухати урок за уроком, так як він іде, тому що він побудований логічно в тій послідовності, як іде проект. Тому і я так матеріал даю, щоб воно вам по ходу ставало зрозуміло. Знаєте, це як такий клубочок, і розплутуються нитки. Тому сьогодні записуйте, або якщо у вас є методички, по методичках слідкуєте все. І якщо не буде зрозуміло, то через, мабуть, чи 5 чи 6 років, не пам'ятаю, ми будемо розглядати, як віртуально вести проєкт, в якій програмі, і там я вже вам буду більш глибше про це говорити, і там воно вам плюс-мінус стане все на свої місця. А як не стане, тоді повернетесь ще раз до цього уроку, ще почитайте додатково і розберетесь. Тут не є нічого важкого, єдине, що може бути важко, що наразі, я розумію, для новачків це дуже багато нової інформації, її багато, вона може плутатися, і тому, ця така, тут багато буде в цьому році нового. Тому просто постарайтеся відключити все, що вас там відволікає, і телефон в тому числі поставити в іншу кімнату, і записувати. Значить, що ми дивимося сьогодні? Scrum, артефакти та інкремент. Ці поняття вже вам знайомі 2. Acceptance критерія, user story, acceptance критерія, task increment, definition of ready, definition of done. Зараз ми будемо по порядку. І, як зазвичай, підсумки та теми для самостійного опрацювання. Почнемо з наших артефактів. Ви вже знаєте, що це таке. Це конкретні елементи, які використовуються в рамках методології Scrum, які можна оцінити та побачити. Тобто це те, що в кінці спринта ми продюсимо, те, що ми, боже, слово забула українською мовою, производимо, що ми
Коротше, ребята, производимо. Забула слово, продюсимо, бачите, англійською. Коротше, те, що в кінці спринта в нас виходить, те, що ми працюємо довго, потім у нас кусочок готового функціоналу, там, виходить, фільтра за типом пальне. Оце вже інкремент, бо ми, до прикладу, писали задачу це їх розробити, в кінці спринта появився цей інкремент. Це сукупність задань та функцій, завершених під час спринту. Продуктовий беклог – це весь об'єм задач, які треба зробити для того, щоб проєкт реалізувався. Зазвичай це user stories. Спринт беклог, він зазвичай в задачах. А в минулому році ми говорили, що в нас є великий елемент беклогу – це user stories, і дрібніші елементи беклогу – це задачі. Ми розбиваємо user stories на задачі. В наступних уроках ми про це будемо говорити. Головне правило – ідіть покроково, урок за уроком, не перестрибуйте. Бо якщо ви новачок і будете перестрибувати, у вас буде каша-малаша в голові. Я уроки побудувала таким чином, щоб кожний новий урок відкривав щось нове, і воно паралельно зв'язане з попереднім. Для чого в нас ці всі повторення? Тому що це все зв'язано. Так от, спринт-беклог – це список задач на конкретний спринт. Інкремент – це все, що ми вже реалізували, і воно появляється в кінці спринта, щось готове. І, значить, ще раз, інкремент – конкретний та повністю готовий до випуску результат роботи, створений командою протягом спринту. До прикладу, дивіться, і інкремент – це головна мета в рамках Scrum. Тобто, в кінці будь-якого спринта має бути готова кусочок продукту. Значить, до прикладу, інкремент – реалізована сторінка каталогу автомобілів з функцією пошуку за фільтрами. Або функція сортування за маркою моделі роком випуска. Або, до прикладу, ви розробляєте веб-сайт, де можна щось продавати і купляти. Інкрементом буде готова корзина для покупок з функціоналом, що коли ви клікаєте на товар, він переходить в корзину. Тобто це готова частинка, яка вже реалізована. Ключові моменти інкременту. Готовність до випуску. Інкремент відповідає критеріям definition of done. Зараз ми подивимося, що це таке ці критерії через слайд. Тобто відповідає певним стандартам якості, що були заздалегідь встановлені командою. Інкремент забезпечує функціонал, який може використовуватися користувачами. Тобто це готова частина продукту, яку вже можуть використовувати користувачі. Якщо ми візьмемо Instagram і ви протягом спринта, у вас була задача додати можливість 25 фоток вантажити, то ви в кінці спринта зробили це, і ви вже випустили це на ринок, і все. І це вже люди можуть попробувати, бо вони можуть 25 фоток вантажити, не 10 чи скільки там зараз, а 25. Інкремент, значить, прозорість, інкремент показує реальний прогрес команди у створенні продукту. Тобто це, як оцей сніжний ком. Кожний новий спринт ми додаємо кусочок функціоналу, кусочок. І так працюємо над цим проєктом, до прикладу, 3 роки, аж поки він не реалізується. Тут ми додали 25 фоток, можливість робити, додавати. Наприклад, наступний спринт ми зробили, щоб там ці фотки можна було кудись пересилати на емейл. Ще через один спринт ми зробили, щоб крім фоток можна було ще 5 відео додавати в Instagram. Тобто кожний новий раз в кінці спринта ми отримуємо кусочок готового продукту. Цей кусочок готового продукту є інкрементом. Ці слова треба знати, це термінологія Scrum. І тепер, ми в минулому уроці говорили про user stories і про задачі. Ми говорили, що user stories – це короткий опис функціональності з точки зору користувача, а саме, як покупець я хочу фільтрувати автомобіль за параметрами, щоб швидко знайти потрібний мені варіант. Задачі, таски, те, що дрібніше, ніж user stories, це конкретне, що треба зробити. До прикладу, задача 1 – розробити фільтр пошуку, задача 2 – інтегрувати фільтр з базою даних. То інкремент – це те, що в результаті задач, тобто завершені user stories, які додають готову цінність продукту. Тобто одна user stories розбилась на 2 задачі, цю user stories виконали, і в результаті вийшов готовий інкремент. Тобто як воно зв'язано, що user stories в кінці завершений user stories – це інкремент. Ми на задачі це все розбиваємо, для того, щоб команда технічних спеціалістів могла це, кожний взяти собі якусь маленьку частинку з user stories і його зробити. І у нас є таке поняття, як критерії прийняття. Зараз записуємо. Взагалі, завжди ми записуємо. Да? Всі красавчики, хто записують. Поставте, будь ласка, ще лайки, хто записує.
Значить, що таке критерії прийняття? Це набір чітких умов, які повинні бути виконані, щоб користувацька історія вважалась завершеною та прийнятою. Давайте, чому вони важливі? Вони визначають, коли user story вважається завершеною, вони допомагають уникнути непорозумінню команді, і вони полегшують тестування та перевірку результатів. Значить, якщо так простецькими словами, то критерії прийняття – це такий чек-лист, в якому вказано, що має бути в User Stories, щоб вона була завершеною, щоб сказали так, все вірно. До прикладу, ми робимо в Instagram додавання 25 фотографій за один мах. Які критерії прийняття буде? При клікові додати фотографію, користувач може вибрати у себе на ноутбуці 25 фоток. Це перша критерія прийняття. Друга критерія прийняття. При завантаженні 25 фотографій вони в слайдах з'являються, чи не в слайдах, вони з'являються на інтерфейсі, користувач їх бачить. Це друга критерій прийняття. Третє. При перелистуванні цих фотографій користувач може бачити всі 25 фотографій. Це третя критерій. Четверте, до прикладу. Всі фотографії можна пересилати на емейл через кнопку «Поділитися». Все, 4 критерії прийняття. Тобто, на що вони нам треба? Оці критерії прийняття. В нас є користувацька історія. Історія звучить так. Я, як користувач, хочу мати змогу завантажувати 25 фотографій в Instagram, того, що я дівчинка, і я хочу показати свої фоточки зі спортзалом. Ну, наприклад, да? така user stories. І до цієї user stories ми написали критерії прийняття, цілих 4 штуки, для того, щоб, коли ми цю user stories пояснювали команді, щоб всі були на одній хвилі, щоб всі розуміли, як воно має працювати. Тобто це допомагає, критерії прийняття допомагає уникнути непорозумінню команді. Якби їх не було, то один розробник би, до прикладу, дивіться, зробив 25 фотографій і все. Ну, зробив функціональне завантаження 25 фотографій. Другий би зробив завантаження 25 фотографій і можливість перелистувати. Третій би зробив ще якось, тобто критерії прийняття допомагають команді бути на одній хвилі і розуміти однакове розуміння. Також критерії прийняття визначають, коли user stories вважається завершеною. Тобто цей весь пункт, ці всі 4 підпункти треба виконати, і тоді user story буде завершена. І вони також полегшують тестування та перевірку результатів. Чого? Бо там конкретно написано, що має бути. І коли йде туди тестувальник, він перевіряє, ага, тут написано, що ці всі 25 фотографій можуть перелистуватися. Він іде і тестує. Угу, вони всі перелистуються. Якщо він не перелистується, значить він заводить баг. Розумієте? Я думаю, що я дуже так гарно, детально пояснила. Можете мені зараз комент якийсь. Але поставити на паузу, якщо комент пишемо, бо максимум маєте бути увага. Або краще взагалі не писати, а максимум увага. В кінці написати коменти. Або на паузу ставимо. Значить, приклад acceptance критерія. Користувач бачить випадаючі списки для вибору марки, моделі та року випуску. Або поля оновлюються автоматично після вибору значення. Або кнопка пошук доступна тільки після заповнення хоча б одного поля. Тобто, дивіться, коли в нас чітко прописані критерії прийняття до user stories, тоді вся команда, яка працює над цим, вона розуміє, як воно має виглядати. Розумієте? Це якби деталізація, що має бути в кінці. Значить, ми розбирали user stories і задачі, повторимо, да, що воно таке. Що user stories – це функціональність на рівні користувача і має acceptance критерія. Задача – це щось дрібніше. І задача має свої штуки. Задача має ось такі 2 штуки. Definition of ready, definition of done. Ну, насправді, definition of done ще має user stories, але давайте подивимося. Значить, зараз що треба запам'ятовувати? Що user stories має свою acceptance критерія для того, щоб перевірити, чи ця user stories завершена. User stories розбивається на задачки, більш мілке, більш дрібне. User stories, як покупець, я хочу бачити фільтри для пошуку автомобіля і задачі розробити випадаючі списки для фільтрів, інтегрувати фільтри з базою даних, реалізувати оновлення результатів при виборі параметрів. Це щось детальніше. Задачі, оці детальні штучки, мають ще 2 поняття. Definition of ready, definition of done. Що це таке?
Максимальна увага. Якщо ви не зрозумієте цей урок, подивіться його ще раз, і ще раз, і 5 разів. Definition of ready – це список. Але я буду зараз дуже так детально розказувати, як для діток, того, я думаю, ви все зрозумієте. Definition of ready – це такий чек-лист, який визначає, чи готова таска, чи готова задача, щоб її брати в роботу. Definition of done – це такий чек-лист, який визначає, що задача виконана відповідно до вимог. Ну, давайте зараз розберемося. Definition of ready – це для команди, значить, це список того всього, що має мати при собі задача, щоб команда її взяла в роботу. Тобто, задача має бути чітко сформульована. Що треба зробити? В задачі мають бути всі необхідні дані. До прикладу, якщо ви розробляєте, маєте завантажувати, якщо в рамках задачі написано, що треба завантажити в каталог автомобілів реальні фото автомобілей, значить ці фотографії автомобілів мають бути прикріплені до цієї задачі. Тобто задача має бути чітко сформульована і мають бути прикріплені до задачі. Якщо, до прикладу, ви робите якийсь веб-сайт і, не знаю, веб-сайт по ресторани, київські ресторани, і вам треба реальні умови на Google карті, реальну адресу на Google карті вказати цих ресторанів. Треба, щоб розробники додали до веб-сайту оці ресторани. То в задачі мають бути адреси правильні цих ресторанів. Якщо адрес немає, розробник не візьме цю задачу, бо як він її зробить, якщо ви адресу йому не надали, розумієте? Так от Definition of Ready – це список критеріїв, який визначає, чи можна цю брати задачу в роботу в команді технічній. Приклад Definition of Ready для таски. Визначено параметри фільтрів, які потрібно реалізувати. Є доступ до бази даних з необхідною інформацією. Описані технічні вимоги до роботи фільтрів. Ви не просто написати, треба додати фільтри, а які вони мають бути. Розумієте? Якщо там щось не описано, то розробник каже, я нічого не розумію. Проєктний менеджер, я нічого не розумію, що я тут буду робити? Я не беру цю задачу, бо я тут нічого не розумію. Розумієте? Оце Definition of Ready. Definition of Done – це... Definition of Done приміняється як до задачі, так і до User Stories. Це визначає, коли задача або користувацька історія вважається завершеною. Тобто, це такий чек-лист, по якому ви проходитесь і дивитесь, ага, це готово, це готово, це готово. Там критерії такі. Завдання виконано відповідно до вимог. От що в задачі описано, що має бути, воно так і виконано. Задача пройшла тестування. Задача пройшла код-рев'ю. Зараз просто пропустіть це, мабуть, я не буду це розказувати, у нас там буде технічний блок, буду розказувати. Функціональність інтегрована в систему. Коротше, Definition of Done визначає, що весь список, який хотів замовник, щоб ви виконали в цій користувацькій історії, він виконаний. Розумієте? І він може примінитися як до задачі, так і до User Stories. Тобто, Definition of Ready – це список, чи візьме команда задачу в роботу. Якщо список не повний, не візьме. Вони так і входять. Розробники такі кажуть, Таня, я тут нічого не розумію. Отак у нас, там, якщо я погано описала задачу, мені за це 2, вони просто мені протягом дня пишуть, ідемо на дзвінок, ідемо. І вони відкривають задачу, Таня, дивись, що ти тут, нічого не понятно. І я така думаю, точно я її не написала. Це ж мені реально 2, я там написала багато задач і цю завтикала. Ну, наприклад, буває таке, да, ми всі люди. І я така, окей, давай ти цю задачу відкладеш і йдеш до наступної. І я тоді сідаю і описую цю задачу, йду розбираюся в цій задачі, тому що це моє завдання розібратися і надати всі чіткі вимоги. Якщо я не знаю ці вимоги, я йду до замовника. Якщо це технічна задача, я йду до якогось головного технічного спеціаліста і кажу, технічний спеціаліст, допоможи мені описати цю задачу, бо я не технічний спеціаліст, я не знаю. І тільки тоді розробник її візьме в роботу. А це більше відноситься до того, що хотів замовник. Він хотів, щоб там була фільтрація по типам пальне. Ви його зробили. Це вже одна із критерій готовності. Він хотів, щоб ви цю фільтрацію, фільтр на сайті пофарбували в зелений. Ви зробили. Це вже відповідає вимогам. Він вже приймається. Розумієте? Так, і що це таке? Як це все пов'язано?
User Stories визначає, що потрібно зробити з точки зору користувача і має acceptance критерія для перевірки, чи все виконано. Задачі це User Stories розбиваються на більш дрібніші, і задачі мають definition of ready, definition of done. Але запам'ятайте, запишіть, що definition of done так само можна примінити до User Story. Головний принцип User Story завершено, коли всі задачі виконані відповідно до definition of done. Думаю, що це зрозуміло, бо я детально наче розписала. Кажу, якщо зараз я дуже багато нових слів сьогодні зрозуміли, дойдіть там до кінця цього уроку, коли ми будемо Azure DevOps проглядати. Програма для ведення проєкту Azure DevOps. І якщо ви дійдете до кінця все одно це не зрозумієте, тоді поверніться ще раз прослухайте цей урок. І тоді я думаю, що ви зрозумієте. Так, і що? Підсумуємо, що ми проговорили. Артефакти – це інструменти, які допомагають команді чітко бачити мету, прогрес і результати роботи. До артефактів відноситься продуктовий беклог, спринт беклог, інкремент. Інкремент – це готова частина продукту, яка получається у нас в кінці спринта. І в нас є, значить, кожна user stories має acceptance критерія. Це такий чек-лист, де написані умови, які мають бути виконані, щоб користувацька історія вважалася завершеною, прийнятою до роботи. І в нас є definition of ready, definition of done, які приміняються до задачі. Definition of ready, що за чек-лист, який показує, що технічний спеціаліст візьме вашу задачу в роботу. Якщо не візьме, він скаже, прикни менеджер, іди дописуй задачу, бо там немає, вона не готова, я не можу її взяти. І все, це вже ваша проблема тоді. Definition of done приміняється до задачі або до user stories і показує, що це виконано відповідно до того, як хотів наш користувач. І, значить, теми для самостійного працювання, я вже їх вам давала, я їх просто дублюю. Я вже про них розказувала. Хто читав, красавчики, хто не читав, прочитайте, будь ласка. І що тут ще? І ще в мене є User Stories Use Case. Це така дуже загальна стаття, просто зрозуміти, що воно одне, що друге, бо ви будете оцей Use Case поняття десь чути, я думаю. Їм займається більше бізнес-аналітик, але просто почитати, щоб зрозуміти і не плутатися. Там теж дуже так все простенько написано для початківців. Ще ось якусь статтю я вам знайшла, прикріпила. І взагалі по цим всім, що ми сьогодні вчили, по acceptance критеріям, по definition of ready, definition of done, можна почитати додатково. Я якби розжувала тут. Якщо не зрозуміли, ще раз пару разів пройдіть, або дождіться цього уроку, де я кажу про Azure DevOps, і там буде більш зрозуміліше. Я сподіваюся. Мій сайт зі статтями. Соцмережі, методичка є посібником того всього, про що я тут вам розказую. Можна її купити, скачати, і вона буде вам шпаргалкою. На цьому все. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному уроці.